Волонтерська стоматологія. Українські військові на Донбасі отримали нагоду полікувати зуби абсолютно безкоштовно. В зону бойових дій знову приїхав пересувний стомат-кабінет. Це ініціатива столичної приватної клініки, і вона вже стала регулярною. Усі подробиці у наступному матеріалі. Зовні мобільний стомат-кабінет, як машина швидкої, всередині повноцінна міні-клініка. Дуже зручно працювати в цих умовах, тому що ці стоматологічні машини предназначені, застосовані спеціально для надання такої мобільної стоматологічної допомоги в будь-яких умовах. Зручно, дуже зручно. Все так компактно. Це у нас 10-та поїздка в зоні АТО. В планах лічити воєнних. Як відбувається, вже з 2016 року створив ці автомобілі. У нас 3 машини скорої допомоги. І переходить вже в традиції. Кожен рік, перед Новим роком, на мій день народження і перед Пасхою, ми приїжджаємо сюди і один раз приймемо житлишню. Ми около 1000 солдатів вже лічили. Вже не перший рік Салім Караме, власник однієї з київських престижних стоматологічних клінік, їздить у зону бойових дій, щоб допомогти українським захисникам. Цього разу в планах надати лікування понад 250 військовим, прикордонникам і поліцейським, які служать на передовій. Я звернувся в медицинський університет Богомолець на цей раз на допомогу, якщо вони можуть мені допомогти по кадрам. Мені допомагали частина докторів, які в цій поїздці, це з інституту Богомолець, на що я дуже благодарен. Остальные все расходы, поездки, материалы, инструментарий – все за мой личный счет. Я гражданин Ливана, я горжусь моим корням, моим происхождением. Но я живу в Украине. Украина – это моя вторая родина. Я считаю, мой долг перед Украиной – помочь. Кому щастить, із зубами все гаразд, тож бійці не затримуються всередині. Скажіть, будь ласка, з вами так от швиденько, що сказали лікарі? Що в мене все чудово, я слідкую за своїми зубами і відпустили. А от дехто, як от Сергій з Авдіївки, затримуються в мобільній стоматології надовше, проте на це не скаржаться. Я звертаюся вже другий раз, 2 роки назад теж в таких же ж умовах. Ставили пломбу, до сих пор стоїть, навіть паралельно інші випадали, але цієї фірми до сих пор стоять пломби. Так що я думаю, якісні, що матеріали, що сам персонал, дуже задоволений. Найголовніше, про що кажуть чоловіки і жінки, це можливість отримати цілком безкоштовно якісну допомогу, не залишаючи місце служби. Ми, як люди військові, ми не завжди знаходимо час для себе, і цей брак часу досить відчувається. І коли є така можливість, не відходячи від робочого місця, приділити увагу собі, а тим паче своєму здоров'ю, це багато чого значить. За сьогоднішній день допомогу отримали більше 500 захисників. Наступні зупинки волонтерів-стоматологів – в Волновасі та Маріуполі. Там на них вже чекають. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».